Вітаю в ефірі Першого Подільського. Головне із життя Хмельниччини за цю добу підсумуємо просто зараз. Залишайтеся з нами, аби знати більше. Понад 670 мільйонів гривень військового збору перерахували платники податків регіону на підтримку Збройних сил України. Порівняно із січнем-жовтнем минулого року надходження збору зросли на більш ніж 41%, тобто на 195 мільйонів. Така позиція є досить відповідальною як з боку працедавців краю, так і громадян, що самостійно декларують свої доходи та сплачують податки. Трансплантологи Хмельницької обласної лікарні вперше провели пересадку нирки. Операцію зробили 39-річному чоловіку, що перебував на гемодіалізі. Донором став батько пацієнта. Про унікальне втручання – далі в нашому сюжеті. Наприкінці літа пацієнт прийняв рішення щодо пересадки нирки і звернувся до трансплантологів Хмельницької обласної лікарні. З того часу і почалася підготовка до операції і пацієнта, і донора. Сама технічна операція виконання, вона не складна, а тим більше за підтримки професійних, фахових колег, які можуть приїхати чи з Києва, чи з Львова, чи з інших, це взагалі не складно, навіть приємно оперувати в такому серйозному колективі. Відсоток приживаємості родинної трансплантації вищий, ніж трупної трансплантації. Тому для нас цей перший досвід, я переконую, що він буде кращий, і так співпало, що батько, син, все співпало, все відмінно, і думаю, що все буде далі добре. І ось в останні дні листопада за допомогою фахівців першого територіального медичного об'єднання Львова наші трансплантологи провели операцію. Майже 6 годин тривали обидва етапи хірургічного втручання – видалення нирки у донора і, власне, пересадка її реципієнтові. Поділився парним органом 63-річний батько хворого. Завжди є страшно, не може бути такого, щоб страшно не було. В природі. Я йому ще весною запропонував, якщо треба. Ну, а так його лічили. На діалізі він був. Я довольний, що так вийшло. Варіантів нема. Тільки один варіант. Хорошо, хорошо. Врачі свою справу зробили. Що ж до самого 39-річного пацієнта, то він гемодіаліз називає викресленим часом зі свого життя. Власне, щоб максимально повернутися до повноцінного життя, й погодився стати першим пацієнтом хмельницьких трансплантологів. Це найкраще тоді, бо найбільше за тобою дивляться. Нема нічого страшного. Лікарі є лікарі. Вони ж не перший раз, вони ж теж їздили, дивились, консультувалися. Приїхали також їхні колеги з Львова. Допомагали. Нічого страшного. Так має бути. Саме важча підготовка до операції, а сама операція не важка. І от зараз, мабуть, найбільший тяжкий момент буде в нас реабілітація, бо трошки тяжко. Але за допомогою врачів, я думаю, ми це все зробимо і дійдемо до нормального стану. Уже на другий день після операції пацієнт може навіть присісти на ліжку. Його стан під постійним контролем лікарів, які задоволені результатом і роблять доволі перспективні прогнози, проте не хочуть забігати наперед. Що ж до пацієнта нинішнього і потенційних, то важливим чинником є й безоплатність такої операції. Пацієнти нічого не платили, тому що це державна програма, все це забезпечується за рахунок держави. На сьогоднішній день в лікарні все є, все, що необхідно для того, щоб пацієнтам надати від самого простого там бінтика, шприцка, марлі і закінчують саме дороговартісними препаратами. Так що тут ми спокійні і з запасом все, що необхідно, все є. Нікуди не треба там щось шукати, кудись когось посилати, звідки щось везти. Так що все в нас є і ми думаємо, що і далі так і буде. Обласна лікарня у 2020 році увійшла до пілотного проекту МОЗ із правом трансплантації органів. Згодом на Хмельниччині вперше здійснили пересадку печінки, а також провели першу трансплантацію серця. Тепер вже і нирки. Наразі на таку ж пересадку в області очікують близько 20 людей. Дві лікарні в обласному центрі попри війну оновили устаткування на суму 22 мільйони гривень. Ультразвукова діагностична система, автоматичний аналізатор глюкози та лактату, 6 пульсоксиметрів, 3 монітори пацієнта. У Хмельницькій інфекційній лікарні з'явилося обладнання на понад 2 мільйони гривень. Окремо для медзакладу придбали дизель-генератор за 1 300 000 гривень. Очікують там і на інше устаткування вартістю у 462 тисячі.
тисячі гривень. Нову матеріально-технічну базу на понад 2 мільйони 800 гривень доставили і до Хмельницької міської лікарні. Придбали два джерела автономного електропостачання, меблі, два дренажних насоси, системи очищення води. Завдяки допомозі на суму 15,5 мільйонів гривень лікарня отримала два автомобілі, біохімічний аналізатор, кисневу станцію та інше необхідне устаткування. І в продовження теми. Напередодні у Хмельницькому кожен охочий мав змогу пройти анонімне тестування на ВІЛ. Традиційну акцію приурочили до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Тест тривав всього 15 хвилин та був абсолютно безкоштовним. Заразом учасники могли дізнатися і власну групу крові. Чи багато людей долучилися до ініціативи, знають наші журналісти. 1 грудня – день боротьби з ВІЛ-інфекціями, тому у рамках міні-проекту «Фронт крові» на першій акції зробили безкоштовне тестування на ВІЛ-СНІД. Представники благодійної організації, котрі працюють для того, аби зупинити епідемію цього вірусу, кажуть, такі заходи анонсують доволі часто. Банально, кожна друга людина ВІЛ-інфікована не знає про те, що вона ВІЛ-позитивна. Тому ми анонсуємо безкоштовне тестування на ВІЛ з метою, щоб кожна ВІЛ-позитивна людина знала про ВІЛ, свій ВІЛ-статус, отримала вчасну медичну допомогу, відповідно заблокувала ВІЛ в своєму організмі і не розповсюджувала її далі. Не всі протестовані мали на меті зберегти анонімність, адже не вважають піклування про себе приводом соромитись. Хтось робить тестування щорічно, а хтось вперше. Я вже давно знаю про цю акцію кожного першого числа і стараюся здавати там що 2-3 роки всі тести, які необхідні, і зробити чекап здоров'я, в принципі. Я вважаю, що це важливо турбуватися про своє здоров'я, про його стан, і незважаючи на любі фактори, там потрібно чи не потрібно, якийсь чекап потрібно робити там раз в декілька місяців. Проведення акції припало на час повітряної тривоги, тож охочих пройти тест виявилося менше, аніж очікували організатори. Заразом на локації безкоштовно можна було визначити групу крові. Олена прийшла сюди заради цього. Я думала, що в мене друга, бо мені мама казала, що і в мене друга все-таки. А навіщо тоді прийшла ще раз? Бо це було не точно. Через сьогоднішні реалії пріоритети людей змінилися. Часу і ресурсів на те, аби проходити планові обстеження, часто не вистачає. Та все ж, варто розуміти, що здоров'я досі вважається головною цінністю, яка не чекатиме, поки закінчиться війна. В обласному центрі судитимуть домашнього насильника, котрий порушив обмежувальний припис стосовно своєї колишньої дружини. За це чоловіку може загрожувати до 6 місяців арешту або до 2 років обмеження волі. 49-річний хмельничанин систематично вчиняв психологічне насилля відносно своєї екс-обраниці. Суд на 6 місяців заборонив кривднику спілкуватися із жінкою, менш як на 600 метрів наближатися до місця проживання та роботи потерпілої. Однак чоловік порушив ці обмеження, тож жінка звернулася до поліції. Досудове розслідування правоохоронцями уже завершено. За процесуального керівництва прокуратури обвинувальний акт скеровано до суду. У Кам'янці-Подільському патрульна поліція сповіщатиме про повітряну тривогу у випадку відсутності електрики. Повідомлятимуть про загрозу через гучномовці, курсуючи вулицями на автівках. Як це буде, показали на своїй сторінці у соцмережі. Увага! Оголошена повітряна тривога! Просимо спуститися в укриття! Робота є. Попри меншу від довоєнного часу кількість поданих вакансій роботодавцями, працевлаштуватися на Хмельниччині може кожен. На які пропозиції можна розраховувати в обласному центрі зайнятості – дивіться за мить. Наразі ринок праці не може відзначитися активністю. Усе через меншу на 20% порівняно з минулим роком кількість поданих заяв від роботодавців. Та все ж за період поточного року до Хмельницького обласного центру зайнятості надійшло 18 тисяч актуальних вакансій. Вакансії різноманітні. Переважають, звісно, вакансії робітників з інструментом. Найпоширенішими вакансіями на ринку праці Хмельниччини є водії автотранспортних засобів, продавці продовольчих, непродовольчих товарів, також кухарі, швачки. На високу заробітну плату зможуть розраховувати і лікарі. Інфекціоністам та рентгенологам пропонують ставку від 20 тисяч гривень. Втім, зменшилась кількість пропозицій для некваліфікованих працівників, адже, як кажуть, на таких посадах осіли переселенці.
Люди, які переїжджають до нас з окупованих регіонів, тимчасово окупованих регіонів, вони мають специфічну професію – шахтар, гірник і так далі. Нас таких, на жаль, немає. Тому люди, які хочуть закріпитися, які хочуть заробляти собі на життя, вони погоджуються на будь-яку вакансію. Розмір заробітних плат коливається від мінімальної 6700 до 30 тисяч гривень. І претендувати на найбільшу можуть не лише медики. Водій тролейбуса, який у нас у місті, 18 тисяч. Заробітна плата, експедитор – 20 тисяч, заробітна плата може бути, інженер-енергетик – 15 500, ярмолинецька філія. Як запевняють у центрі зайнятості, ринок праці попри труднощі таки стає динамічнішим. За місяць працевлаштовують понад 1000 зареєстрованих. Найбільша кількість вакансій зосереджена у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Шепетівці, Старокостянтинові та Славуті. Івана Шимчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший», Подільський. На Хмельниччині, як і по всій Україні, продовжують позбуватися пам'ятників, пов'язаних з окупаційним радянським минулим. Переважно їхня подальша доля залежить від рішень місцевої влади. Одні демонтують і зберігають, інші ж монументи знищують. Тому ми поцікавилися у краян. Чи підтримують вони декомунізацію та як варто вчиняти із демонтованими пам'ятниками? На Хмельниччині, як і по всій Україні, продовжують позбуватися пам'ятників радянської окупаційної влади. Чи підтримуєте ви декомунізацію, та як вважаєте, що слід робити із демонтованими монументами? Ну, з демонтованими монументами, мабуть, що треба створити такий музей історії і їх туди всіх поміщати. На мою думку, то історія. Я вважаю, що його не потрібно. Хай діти знали би нашу історію. Все рівно воно вже було, воно іначе його не буде, воно мусить бути. Вони не так само, той Пушкін, він не винен. Хіба він винен, що він народився в Росії? Я підтримую, але що з ними робити, я не знаю. Якось корисно їх використовувати, я не знаю, що там, металобрухт чи що. Я взагалі повністю підтримую всі ці дії, оскільки я вважаю, що нам потрібно позбуватися від цього радянського минулого. Ми все-таки живемо в вільній Україні, і ми зараз бачимо, наскільки Росія маніпулює тими питаннями, що ось ми один народ, і ці тези, які ми всі чуємо кожен день. Тому міська влада повинна обов'язково забиратися ці пам'ятники. Ну, звичайно, підтримую. А що з ними робити? Та їх просто удалити, що стерти, скажімо так, і все, а на що вони потрібні? Як комуністична система старає, як вам сказати, людей з лиця землі, то що пам'ятники тримати? Ой, чесно, я взагалі не знаю, що це відбувається. Не знаю, якщо це щось з минулого радянського, то, в принципі, хай роблять, зносять їх. На Хмельниччині, як і по всій Україні, продовжують позбуватися пам'ятників, пов'язаних з окупаційним радянським минулим. Чи підтримуєте ви декомунізацію та як вважаєте, що слід робити із демонтованими монументами? Зберігати для історії. Ну, як вам сказати, це все ж таки наша історія, наше життя, наших батьків. І взяти його просто викинути в смітник теж не виходить. Пунктів незламності стає все більше. Громади Хмельницької області активно впроваджують ініціативу уряду, створюючи місця для обігріву та підзарядки гаджетів. Цього разу включилися податківці. Такі пункти будуть створюватися у центрах обслуговування. Першими підтримали ідею Красилівській ДПІ. Тож тепер усі відвідувачі установи зможуть там не лише отримати відповідні адміністративні послуги, а й випити гарячого чаю та навіть привезти малюків до дитячої ігрової кімнати. Спектр таких послуг надалі розширюватимуть. Запорізький зоопарк, що через війну переїхав на Хмельниччину, просить допомоги у волонтерів та усіх, кому небайдужа доля тварин. Через постійні відключення електроенергії на межі опинилися екзотичні тварини, котрим для життя необхідне тепло. Завдяки місцевим для зоопарку вдалося придбати генератор, однак фінанси на утримання звіринця обмежені. Окрім постійних мешканців, з 24 лютого працівники зоопарку прихистили і декілька десятків покинутих чотирилапих, і всі вони потребують підтримки.
із Запоріжжя до Кам'янця-Подільського. Релокований із півдня України на захід зоопарк із понад сотнею видів різних екзотичних та домашніх тварин потребує допомоги. Рептилії, папуги, мавпи, єнот, врятовані кішки, яких залишили на призволяще. Усі вони вже пережили чимало в умовах війни. Тепер тварини у безпеці. Однак попереду нові випробування – холодна зима. Без тепла їх життя під загрозою. Спільними зусиллями для зоопарку вдалося придбати компактну електростанцію. Однак ресурсів для її роботи не вистачає. 6 жовтня навпроти зоопарку у будинок поцілила ракета. Тому ми прийняли рішення перевести своїх тварин у більш безпечне місце. Наразі зоопарк працює у місті Кам'янець-Подільське. І за відключення світла наш зоопарк знову опинився в тяжкому становищі. Бо якщо нема світла, немає тепла, яке життєво важливе для екзотичних тварин. Як то кажуть, зі світлополиці були куплені генератори, але вони споживають багато бензину. Тому ми будемо вдячні кожному небайдужому, хто може допомогти нам бензином, донатами, їжею для тварин або просто відвідуванням зоопарку. І хоча у цей нелегкий час українці об'єдналися та підтримують один одного, любові потребують і тварини. Ми їх єдина надія на комфортне життя та порятунок. Відвідати звірят у Кам'янці можна щодня з 10 ранку до 8 вечора. А якщо маєте змогу підтримати тварин фінансово, переказати кошти можете за реквізитами, які бачите на екрані. Юрій Іздрик у Хмельницькому. Вкотре в обласному центрі поціновувачі української сучасної літератури мали можливість насолодитися живим спілкуванням із вітчизняним постмодерністом. Багато сміху, особистих переживань та повна зала читачів. У чому секрет популярності Юрія Іздрика, дізнавався перший подільський. Юрій Іздрик став головним героєм літературного вечора у Хмельницькому. Кількість бажаючих послухати українського постмодерніста перевищила наявність місць, тому слухачі сиділи навіть на підлозі. Свій виступ письменник розпочав у звичній для себе манері. Багато жартував над життям, ділився власними залежностями та рефлексував на тему війни. Мама земля розкриває черево, мама вода розгортає обійми. Хлопців війна збирає чергами. Господи, змилуйся, згадуєш подумки. На поезію аудиторія реагувала бурхливо. Оплески і вигуки лунали протягом усього вечора. Багатьом із присутніх творчість Юрія Іздрика вже знайома. Інших привела жага до нового. Кажуть, під час війни варто підтримувати українського автора і відвідувати подібні заходи, бо вони наповнюють думки новими сенсами. Я дізналася про нього, якщо чесно, на першому курсі в самому університеті, в Інституті філології Шевченка. У мене була глибоко прекрасна викладачка. І вона мені привела любов до української літератури і, зокрема, до Іздрика. Вірші в нього дуже гарні, дуже чуттєві. Хоча, знаєте, не зразу сподобалось. А я на літературній творчості вчусь і втягнулася, і бачу, що тут по композиції дуже хорошо. Прізвище чула, не читала. Сьогодні буду відкривати для себе таку відому постать українську. Письменники – це та когорта людей, які нас вчать, нас націлюють на нові ідеї, на патріотизм, на любов до української мови. Літературний вечір відбувся в рамках всеукраїнського туру «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який організував видавець Святослав Помаранцев. Кошти вдалося знайти у іноземних партнерів ЮСЕТ, завдяки чому 14 обласних центрів протягом 2 місяців зустрічатимуть сучасних письменників та поетів. Інколи, аби вечір відбувся, організаторам доводиться хитрувати. У мене є якась своя система роботи з кожним з письменників. Вживаю багато різних заходів, які передбачають упрашування, умолювання, розповідь про який тур буде прекрасний, як його ніхто не буде турбувати, як буде виконаний весь технічний побутовий райдер. Іздрик дуже популярний письменник, і його люблять як молодь, так і старші люди. На заході можна було придбати книжки українських письменників з автографами, зокрема й самого Іздрика. Наступним літератором, котрий завітає до Хмельницького, 21 грудня буде Лесик Панасюк. І наразі це все, що встигли для вас підготувати наші журналісти. Ми зичимо вам мирного вікенду та обов'язково чекаємо на зустріч у черговому інформаційному підсумку на Першому Подільському. На все добре!